Правоохоронці викрили наркосиндикат, що діяв по всій країні та за кордоном. Про це повідомили у Нацполіції. Під час обшуків вилучили наркотичні речовини на 25 мільйонів гривень. Затримано двох організаторів та 17 учасників угруповання. Один із підозрюваних – це депутат ОТГ. Зловмисники збували свій товар не тільки в Україні, а також у Молдові та Білорусі.